Ми вітання усім телеглядачам в етері Суспільне. Хмельницький підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні теми 14 червня. Весняна посівна кампанія в області повністю завершилася. Чи буде Хмельниччина з хлібом? Довічне ув'язнення загрожує жителю Кам'янеччини. Чоловіка підозрюють у подвійному вбивстві. Триває перша хвиля – сезон кліщів. Як захистити тварин від смертельних хвороб? Весняна посівна кампанія на Хмельниччині повністю завершилася, розповідає головна спеціалістка відділу агропромислового виробництва управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. За її словами, навесні сільськогосподарські угіддя в області збільшили. Вони складають 1 207 000 гектарів, а до 97% посівів у доброму і задовільному стані. Особливістю цьогорічної посівної кампанії на Хмельниччині було збільшення посівних площ на 2000 гектарів, каже Ванда Сердюк, головна спеціалістка управління агропромислового комплексу. Недобір зерна з півдня, з тих територій, які зараз окуповані, треба компенсувати збільшенням посівів в нас. За її словами, ярих зернових посіяли на площі 885 тисяч гектарів. Незважаючи на те, що складні погодні умови в цьому році, 95-97% посівів знаходиться в доброму та задовільному стані. За її словами, більше посадили цього року і картоплі, та овочів. Ми будемо відчувати дефіцит таких культур, які виробляються переважно на півдні. Це, в першу чергу, цибуля, це помідори, це перець, баклажани. Скоріше за все, що в цьому році нам не прийдеться ласувати кавунами та динями, які в основному вирощуються на півдні Херсонської області. Наші виробники це зрозуміли і збільшені, в нас збільшуються посіви таких культур, саме овочевих культур і картоплі. Так що вважаю, що дефіциту цих культур в нас теж не буде. Дефіциту хліба, каже Ванда Сердюк, українці також не відчують. Урожайність озимої пшениці в цьому році повинна бути вища, ніж була той рік. Тому я вважаю, що ситуація з продовольчим зерном в нас досить позитивна. Склади сільськогосподарського товариства в Теофіпольській громаді досі заповнені зерном пшениці і кукурудзи минулорічного врожаю, бо його не купують трейдери, розповідає телефоном директор Василь Кравчук. Цього року, практично відколи війна почалася, ми не встигли продати майже весь врожай кукурудзи і більшу частину врожаю пшениці. У нас було з переробного такі невелика крупорушка і вже давно старенький млин. Він не працював, бо економічно це було не зовсім вигідно. Зараз, коли є велика потреба для Збройних сил, запустили в роботу крупорушку, робимо крупу, посіяли вже гороху, збільшили посів гречки, також будемо переробляти. На крупу. Із його слів, пальним запаслися з осені, і відтоді його вартість із 27 гривень за літр зросла до 64. Тому жнивна кампанія здорожчає. Змушені були переглянути стратегію підприємства і у Красилівській громаді, розповідає його головний агроном Василь Косюк. Ми зробили більшу ставку на зернові культури, зменшили кукурудзу, так як не розуміємо і до цієї пори, що буде з тою кукурудзою, яку зберемо в цьому році. Торти заблоковані. Зменшили й площі під олійним маком, які використовують у випічці, а площі під росторопшою, яку експортують в Італію, збільшили на 50 гектарів, каже головний агроном. Сіяли цієї весни інші культури, яких до війни не вирощували. Ярої пшениці посіяли 170 гектарів і ярої ячмені посіяли 170 гектарів. Запит на якраз насіння ярих культур цієї весни він збільшився. Я думаю, всі почали розуміти, що Україні більше потрібно буде зерна. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 9 червня у Луганській області під час виконання бойового завдання загинув військовий з Хмельниччини, старший лейтенант Сергій Глушанець. Захисник народився 1983 році в Славуті. Цю інформацію Суспільному підтвердив славутський міський голова Василь Сидор. За його словами, Сергій раніше працював у Славутському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Довічне ув'язнення загрожує жителю Кам'янеччини, якого підозрюють в умисному вбивстві двох осіб. Про це розповіла начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, вбивство сталося у селі Жванець Кам'янець-Подільського району наприкінці травня. Під час побутового конфлікту підозрюваний металевим розвідним ключем завдав смертельних ушкоджень спочатку своєму співчарочнику, а потім його подрузі, яка намагалася розборонити чоловіків. Тіла обох вбитих, кажуть, у поліції підозрюваний сховав у підвалі свого будинку. Після того прибрав хату і втік у сусіднє село. Знайшли обох вбитих після того, як до поліції звернулася матір вбитого чоловіка, говорить Інна Глега. 6 червня до Кам'янець-Подільського районного управління поліції звернулася жінка, яка повідомила, що 22 травня зник безвісти її 30-річний син. В процесі розшуку правоохоронці з'ясували, що востаннє чоловіка бачили з жінкою, родичі якої також незабаром звернулися з заявою про її зникнення безвісти. Проводячи оперативно-розшукові заходи, поліцейські з'ясували, що жінку та чоловіка востаннє разом бачили 22 травня у компанії ще одного 30-річного молодика, з яким загиблий раніше навчався разом у школі. Згодом правоохоронці під час обстеження прилеглої території знайшли у полі покинутий автомобіль зниклого. Запідозривши 30-річного чоловіка у причетності до зникнення двох осіб, слідчі провели санкціонований обшук у помешканні, де він перебував, і у підвалі будинку знайшли тіла двох зниклих з ознаками, явними ознаками насильницької смерті. Наразі, розповідає Інна Глега, підозрюваного в умисному вбивстві затримано. Його взяли під варту. Відкрито кримінальне впровадження, умисне вбивство двох або більше осіб. Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Наразі слідчо-оперативні заходи тривають. Випадків ураження тварин кліщами у Хмельницькому поменшало. Про це розповів лікар ветеринарної медицини Микола Яценко. За його словами, цьогоріч вони зафіксували 50 випадків піроплазмозу та 5 випадків бореліозу у собак. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. Господар німецької вівчарки Олівера Назар Ковальчук каже, кілька місяців тому його пес переніс кліщову інфекцію. Не міг їсти, мав розлад шлунку. Нам прописали таблетки та уколи. Треба було просто пару місяців подавати таблетки, там уколи, не знаю, пару днів. І це, ну, більш-менш помогло. Коли період кліщів, то ми починаємо теж уколи і таблетки від протикліщів. Господарка Моніки Ганна розповідає, у її собаки кілька разів були кліщі. Тому після кожної прогулянки на природі Ганна обстежує свою улюбленницю. Дивимося місця на шиї, мордочка, там в неї було на мордочці, тут на лбу. Звертались до лікаря, нам його видаляли. Не можна нам пити ліки, тому ми цей препарат наносили на шию. Перша хвиля звернень із кліщами з березня до липня, каже лікар ветеринарної медицини Микола Яценко. Потім знову серпень, вересень і жовтень, знову починається сезон кліщів. Взагалі кліщі переносять дуже обширну групу захворювань. Бореліоз, бабезіоз, лейшманіоз, ерліхіоз. У нас в цьому році вже більше 50 випадків було захворювань, які ми діагностували на хворобу таку, як піроплазмоз, тобто бабезіоз. І навіть було щось випадків 5, які ми діагностували на хворобу Лайма, бореліоз. Хворіють на це захворювання сугубо собаки. За словами Миколи Яценка, люди стали більше обробляти собак від кліщів, тому випадків ураження тварин поменшало. Це тільки передається через укуси кліщів. Тобто ніяким чином, контактним шляхом, там на цьому тварини, від тварини до тварини це захворювання не передається. Якщо потенційно кліщ вже заражений, він вніс захворювання, ну, тварина буде хворіти, це буде проявлятися в'ялістю, апатичністю, високою температурою тіла, відмовою від їжі. Микола Яценко рекомендує проводити профілактичні обробки тварин від кліщів. Каже, що це краще, ніж лікувати наслідки захворювання. Якщо приносять навіть на пізніх етапах захворювання, це, на жаль, летальні випадки. І це не поодинокі летальні випадки. Якщо тварина потенційно здорова, то ми рекомендуємо обробляти молодих тварин обробляти профілактично таблетовано. Більш в пізньому віці там тварини вже 10 років і старше, на цьому ми рекомендуємо використовувати спреї. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Додому в Лисичанськ я не повернуся. Історія пораненої 17-річної переселенки.
Як жителька Маріуполя допомагає своїм землякам на Хмельниччині? Попит не зменшився, а рук не вистачає. Як хмельничани можуть допомогти Збройним силам, не маючи коштів? Травмована під час обстрілу Лисичанська 17-річна Марія проходить лікування у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Як розповіла Марія, у неї неблагополучна сім'я, тому навчалася у Центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей. Каже, що стосунків з батьками не підтримує. Проте, як неповноліття без документів опинилася у Хмельницькому, яке лікування їй призначили і де після виписки з лікарні житиме юна вимушена переселенка – далі у сюжеті Суспільного. Травмувалася, коли тікала з-під обстрілу, розповідає Марія. Це сталося 8 числа, почався обстріл, потім я бігла, я впала на стекло, розпорола ногу. Мене підняв друг, відвіз до двору, там мене воєнні відвезли у лікарню Лисичанську. За словами Марії, її прооперували у лікарні Бахмуту. Зашили ногу, я там лежала день, на ранок мене відвезли у Дніпр. Я їхала на машині з волонтерами. Моя дата народження – 2005, а вони справили на 2003. Казали, щоб мене не возили по дитячим лікарням. У лікарні Дніпра пробула 2 дні, каже Марія. Сюди привезли. Мене зустріли теж воєнні, там була жінка, сказали, що все буде добре. Вони мене відвезли у лікарню, тільки дорослі. Там я сказала, що мені насправді 17 років, мене потім забрала швидка сюди. Пацієнтка поступила з діагнозом множинні різані рани правої гомілки, розповідає медична директорка комунального підприємства «Хмельницька дитяча лікарня» Катерина Дем'яник. Отримує належне лікування, отримує антибактеріальні середники, протизапальну терапію, етапні пов'язки. Планується лікування ще кілька тижнів до зняття швів. Протягом цього часу дівчинка буде перебувати в нашій лікарні. За словами волонтера Сергія Польохина, йому зателефонувала знайома, яка з донькою лікувалася в одній палаті з Марією. Зразу відгукнулися, я знайомим позвонив, щоб зібрати якісь речі дитині, так само їсти, водичку, бо ж всі знають, зараз жарко, щоб можна було допомогти дитині. Ну і надалі, щоб дивитися, щоб дитина була не десь на дворі лишилася. За словами Марії, через негаразди у сім'ї вона рік вчилася у інтернаті. Документи в мене там, в Лисичанську, у мами. Батьки в мене неблагополучні, наркотики, алкоголь, батько в мене б'є, мати теж ножами кидається. Школу не закінчила, буквально 3 місяці, 11 клас. Я вчилася в Новій Дарі в інтернаті в школі. Ось там все, я там і жила. На канікулах мене привозили додому. Марія може залишитися в одному з центрів соціально-психологічної реабілітації для дітей, говорить начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Любов Тимофіїв. Ми будемо робити, вживати всіх заходів служби у справах дітей за місцем проживання, для того, щоб зберегти, захистити інтереси дитини. Це саме основне, і в нашій області є всі фахівці і структури, де в подальшому будемо вирішувати її долю, де її будемо розміщати на поселення. Повертатися додому у Лисичанськ не хоче, каже Марія. Має на меті закінчити навчання. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Якщо я завтра дізнаюся, що Маріуполь став українським, я піду туди пішки. Так про рідне місто говорить його жителька Юлія Мазур. В Маріуполі жінка мала власний мебловий салон, який під час війни знаходився в безпечнішій частині міста і став укриттям для її працівників, сусідів та друзів. 19 березня її салон згорів внаслідок бомбардування. До Хмельницького жінка вивезла кілька родин. Тут Юлія Мазур допомагатиме своїм землякам в центрі «Я Маріуполь», який планують відкрити 23 червня. Історія початку повномасштабного вторгнення в Маріуполі очима його жительки. Далі в нашому репортажі. И люди мариупольцы не теряли надежду, что это временно, что вот-вот наладится. Тогда никто не понимал, что готовка на костре – это большой подвиг. Можно было от костра до подъезда не добежать, потому что самолеты летали каждые 15 минут.
маленькие дети, трехлетние, четырехлетние, которые понимали, что в одном самолете 4 бомбы. Дитё как-то там могло считать и говорила: «Тетя Юля, вот сейчас еще одна бомба, это ужас». Я не знаю, как они это видели. Когда не было воды, в городе было 5 крыниц. Они вот 5 штук, и они стояли там с разницей в 20-30 метров. И выстраивалась очередь по 80, по 100 человек. И вот целенаправленно они разбомбили 2 вот эти крыницы. А когда мы выехали с одного района и побежали в другой, ну, я просто уже не могла даже ехать за рулем, потому что я даже не понимала в месте, в котором я еду, потому что все стиралось с земли. То есть, если вчера стоял дом, то я еду в центр, убегаю. Этот дом пылает. Я понимала где-то, что я еду на смерть. И я предложила ребятам в магазине, что кто со мной, ну, давайте будем пробовать, потому что здесь это точно смерть. Первый раз я проехала, украинский пост еще был. Чем ближе я углублялась по трассе в сторону Бердянска, там уже стояли кадыровцы и стояли буряты. А люди, у которых затекали ноги, они уставали, без еды, без какой-то воды. Люди просто шли по направлению машин пешком в сторону Бердянска. И когда меня проверяли у меня документы, а другой ему говорит: «Он, смотри, говорит, пешком идут». А другой ему говорит: «Так стреляй, тебе ж автомат, для чего дали?» И когда мы заехали в Запорожье, я увидела наших мальчиков. Мне хотелось целовать землю, что я, слава Богу, на Украине. Вот этот огромный зал будет делиться на 3 зоны. Вот здесь, где мы стоим, вот здесь будет перегорожено, здесь будет сидеть доктор, который будет давать медицинскую допомогу какую-то. Дальше, в следующей зоне, посредине, будут сидеть регистраторы, которые будут регистрировать мариупольцев и всячески помогать в решении любых вопросов. Я буду заниматься, встречать мариупольцев, регистрировать их и консультировать по всем вопросам, которые будут у моих земляков. Такие центры нужны обязательно, не только в больших городах, но и в маленьких, для того, чтобы помогать, потому что мариупольцы разбрелись по всей Украине. Если я завтра узнаю, что он снова стал украинским, я пойду туда пешком. И такой разбомбленный, уничтоженный, мы будем отстраивать обязательно. В спорткомплексі Хмельницького національного університету, де від початку повномасштабної війни плетуть маскувальні сітки для військових, не вистачає рук. Про це Суспільному розповів координатор плетіння сіток Сергій Мулярчук. За його словами, з 1 березня по 1 червня волонтери сплели на передову 1000 маскувальних сіток. Зараз, каже координатор, попит від захисників, які зараз обороняють країну, не зменшився. Діана Колесник розповість більше. В перші дні березня в спорткомплексі Хмельницького національного університету більше 1000 людей за день могли сплести і передати воїнам 60 маскувальних сіток. Зараз кілька десятків за день можуть сплести 1-2, розповідає координатор Сергій Мулярчук. Хмельничанка Ілона каже, намагається приходити з допомогою, коли є вільний час. Вони плетуться в шахматному порядку. От я дивлюсь, наприклад, тут є зав'язано і тут. Значить, цей ряд я в'яжу напроти цього вузла, де нічого немає. Зараз, ну, останнім часом, то намагаємося хоча б пару днів на тиждень виділити там 3 години прийти. Хмельничанка Раїса каже, поки її підприємство не працює, зранку до обіду вона тут ріже тканину, плете сітки. Є вже ж оборудування і зброя, яку треба накривати, треба їх спасати, треба допомагати якось. Нема в мене, допустимо, такої змоги, щоб дати гроші, купити автомати. Але в мене є дуже велике серце і душа, яка болить за нашу батьківщину, яка хоче, щоб ми жили вільно і незалежно. Матеріалу для плетіння сіток вистачає, каже координатор спорткомплексу Сергій Мулярчук. Зараз, на початку літа, маскувальними сітками можуть забезпечити 5-ту частину військових з тих, які просять виготовити їх на передову. Війна не закінчилась, потрібно допомагати волонтерствувати. Я не кажу, що в цьому приміщенні
скласти саме ці сітки. Потрібно щось робити, стриматись до перемоги. Якщо кожен зараз нас зараз зложе руки піти в парк відпочивати, на пляж віддихати, ну так ми перемоги не доб'ємося. Сергій Мулярчук говорить, аби допомогти, достатньо буде кожного дня приділяти по кілька годин на плетіння сіток, яких чекають на передовій наші захисники. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю мить. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті, а далі в етері Суспільне. Хмельницький. Погода.